Ви дивитесь новини на ЮА Чернігів, в студії Анастасія Лоза. Доброго усім ранку. Сьогодні мають оголосити тендер на будівництво прямої дороги до мікрорайону Шерстянка у Чернігові. Про це Суспільному розказав начальник управління ЖКГ міської ради Ярослав Куц. Будівництво нової дороги до мікрорайону планували з 2011 року. Тоді його не розпочали через брак коштів. Нині ж будівництво планують почати в квітні і завершити наступного року. Роботи фінансуватимуться з державного та міського бюджетів. Детальніше – Марина Лялеко. У цьому місті починатиметься нова дорога до мікрорайону Шерстянка. Протяжність цієї ділянки – майже 600 метрів. Вона має напряму з'єднати вулицю Мазепи зі сквером Каска. Як каже начальник управління ЖКГ міськради Ярослав Куц, проєкт будівництва прямої дороги до Шерстянки розробили торік. І зараз отак всі їздять, отак от, тобто приїжджають сюди, потім приїжджають сюди, їдуть по території Чернігів-Вовна, отак приїжджають, виїжджають і отут виїжджають. Тобто ми робимо, якщо приїхати відсюди сюди, це 590 метрів, якщо приїхати навколо, це там майже 6 кілометрів. В цьому році ми його почнемо реалізувати і в наступному році ми його закінчимо. Ми плануємо в цьому році в сезон виконати. Тобто всі підготовчі роботи і плануємо туди прорізати дорогу, тобто в нижньому шарі виконати асфальтове покриття, тобто щоб туди вже можна було вже їздити. Як сказав голова облдержадміністрації Андрій Прокопенко в передачі «Звіти наживо», фінансуватимуть будівництво дороги спільно з державного і міського бюджетів. Буде реалізований спільний проєкт Чернігова, вперше, до речі, і обласної державної адміністрації, це буде побудована чи розпочати будівництво дороги на Шерстянку. Зручно. Що ви маєте на увазі, коли говорите спільний проект? Буде спільне фінансування? Спільне фінансування, так. Які відсотки? Скільки? 50 на 50. 50. Офіційно ще в нас документів з облдержадміністрації немає, але є попередня домовленість, це була розмова ще 2 місяці назад, напевно. Міський голова розмовляв з головою держадміністрації, і він пообіцяв виділити на місто 60 мільйонів на виконання робіт цієї під'їзної дороги. Роботи планують розпочати після проведення тендеру. За словами Ярослава Куца, його мають оголосити в понеділок, 17 лютого. Проведуть процедури, ми розпочнемо будівництво. Ну, умовно кажучи, всі процедури там займають місяць часу, тобто там, з початку квітня ми почнемо ці роботи. Тобто все залежить від того, мають бути призначення до кінця оголошення тендера. У Павла Хоменка на Шерстянці живуть батьки. Каже, якщо дорогу зроблять, це економитиме час на проїзд. Об'їжджати – це лишні кілометри, лишні, як говориться, время і все остальное. Шерстянка давно проситься об этой дороге, очень давно просить. Поэтому надо. Пускай бы была прямая дорога, чтобы могли машины подъезжать. Эту дорогу уже давно надо было сделать, так как нету прямых заездов. То есть или скорая, или пожарная, там, это им объезжать получается, или по Попова это круг давать. То есть дорога в этих случаях надо. Я вважаю, что это дуже допоможе мешканцям. Цей район почне більше розвиватися, вже не буде відрізаним від Чернігова. Марина Лялеко, Роман Репа. Новини на Суспільному. Чернігівська «Десна» перемогла данський «Вібор» з рахунком 2-0. Матч пройшов вчора у Туреччині. Це третя підряд перемога «Десни» на навчально-тренувальних зборах в цій країні. Перший матч із командою «Джетсян Грінтаун» завершився з рахунком 3-2. Того ж дня чернігівські футболісти перемогли латвійську команду «Вальмієра» з рахунком 1-0. Сьогодні увечері «Десна» має зіграти з білоруським «Вітебськом». Нагадаємо, до Туреччини «Десна» прилетіла 9 лютого. Збори триватимуть до 20-го. Після їх завершення чернігівська команда відправиться до Харкова. Там підопічні Олександра Рабоконя зіграють перший офіційний матч проти чемпіона України Донецького Шахтаря. У мене все на цю годину. Протягом дня про новини Чернігівщини вам розповідатиме Дар'я Янушкевич. Наступний випуск вже о 13:30. Оперативно ж про події області читайте на сайті Суспільне.Медіа, у розділі «Регіони» шукайте Чернігівщину, або ж на наших офіційних сторінках у соціальних мережах Facebook, Telegram та Instagram. На все добре!